Військовополонені чи особи без визначеного статусу. Така у нас сьогодні тема дня. І розвивати її будемо із Володимиром Шубковським. Він координатор Центру допомоги учасникам АТО у Хмельницькій області. Добрий вечір. Заведучу сьогодні Олена Каміняш і на мову жестів перекладає Ольга Рибак. Усіх вітаю. Пане Володимире, ми часто вживаємо термін «військовополонені». Натомість ОБСЄ і інші міжнародні спостерігачі уникають цього терміну і вдаються до більш таких нейтральних визначень. От чому це так? Ну, в цьому форматі міжнародні спостерігачі, так як ви кажете, це Міжнародний Червоний Хрест і ОБСЄ, які в нас працюють на території України. Чому вони така? Тому що в нас, по-перше, є так зване АТО, яке не визначено ні жодним, ні міжнародним правом, ніяким іншим. Об'явленої війни в нас також немає, в нас є гібридна війна. Тому вважати військовополоненим особу, яка перебуває утриманою або утриманою поза своєю волею, ну, неможливо, тому що вона не підпадає під дії третьої Женевської конвенції, яка була ратифікована Україною і підписана в свій час Україною. А от ви згадали про Женевські конвенції, це ще в 46-му році, так, вони приймалися? 49-го, ратифікована була в 54-му році України. Ну, тим не менше, дуже час, багато десятиліть минуло. Чи не вносились якісь корективи, чи не планують вносити якісь корективи? Можливо, все ж таки, з огляду на ситуацію, яка відбувається в Україні, можна було б щось, чи варто було б щось змінити? Я вам не відкрию секрет, за фактично 3 роки війни, вже майже 4-й рік буде, жодний нормативний документ, чи жодна якась програма, чи якийсь інший, не було навіть не те, що створено, розроблено на державному рівні, що взагалі унеможливлює процес визнання таких осіб, і як в плані їхнього перебування в полоні, так і в плані потім в подальшої адаптації або визнання їхнього статусу. Тому говорити зараз про Женевську конвенцію – це дуже добре, але повинна держава спочатку щось зробити таке, щоб дійсно ці особи першочергово знали, що вони утримані, ну, що вони є полоненими і що при їхньому поверненні вони будуть захищені на державному рівні, що в них буде зроблені перші кроки для повернення їх у мирне життя, проведена реабілітація, медична, це все, ну і так далі. Ми до цього ще повернемося, все ж таки, поки до термінів. От які термінологічні поняття правильно застосовувати до людей, які перебувають у полоні? І взагалі, чи має це якесь значення для них самих? Ну, я би так сказав, на мою думку, я би краще би брав би термін заручник терористів, тому що в нас є антитерористична операція, в нас є терористичні фактично дві організації, але також вони жодним юридичним аспектом не підтверджені, навіть Україна не внесена як терористична організація. Також ми не можемо визнавати якусь сторону агресором, тому що з Росією ми фактично ведемо гібридну війну, а от ЛНР і ДНР не мають жодного статусу. Тому знову виходить колізія. І особи фактично, якщо це військові, то вони якось можуть це розраховувати на закон про захист військовослужбовців, то особи, які є мирними жителями, є волонтерами або якимись громадськими діячами, які попали, вони взагалі не те, що не мають статусу, вони залишаються ніким, залишаються в полоні, їм дуже-дуже важко. Знову ж таки, до Женевської конвенції, тому що є там пункт, якщо я все вірно зрозуміла, тому що теж намагалася прочитати, що конвенція таки поширюється на військові конфлікти, навіть якщо стан війни юридично не оголошено. Чи в нашій ситуації все одно є нюанси, які не підходять? В цьому ракурсі я би був би дуже обережний. Чому? Тому що якщо ми будемо ссилатися на іменно цю норму і щось будемо в цьому напрямку рухатись, ніхто не гарантує, що в свій час особи, які були полоненими на території України, в нас, не скористаються цим правом і не будуть мати той самий статус, що наші воїни. Тому, якщо брати багато хто із правозахисників, вони вже пояснювали цю термінологію. І в форматі спиратися суто на Женевську конвенцію дуже-дуже проблематично, дуже-дуже буде потім, можливо, дуже важко. Тому в цьому плані вони всі рекомендують, і так само я би бачив би в погляді, розробити або додатковий якийсь документ, закон, ну, не знаю, внесення якихось змін до діючих законодавчих актів, суто, які би
реалізовували от права свободи військовополонених, вже можна так сказати, полонених або осіб, які незаконно утримуються, або ж вносити якісь зміни, щоб на законодавчому рівні ми могли забезпечити своїх хлопців, і щоб це не виникло знову ж таки нам проблемою в майбутньому. Ми почали з вами розмову про терміни, про поняття, але розуміємо з вами, що за всім цим стоять люди, стоять їхні долі. І хочу нагадати вам і глядачам історію, трагічну історію одного бранця Валентина Драчука із Шепетівки. А тим часом наші редактори спробують зв'язатися з його дружиною, вона, верніше, тепер уже вдовою Оленою. Вона пішла служити за контрактом, а раніше була волонтером. І зараз вона перебуває на ротації, а свого часу, от поки вона була волонтером, і саме вона знайшла свого чоловіка, на жаль, у морзі. Зараз поцікавлюся, чи вдалося зв'язатися з Оленою? Поки продовжу нагадаю цю ситуацію, він був оголошений і зниклим безвісти, і говорили, що він знаходиться в полоні. І також була ситуація, коли змінювався один статус на інший. Потім казали, що він є у списках на обмін, але оскільки вона досить часто їздила на схід і вирішила з власної ініціативи, вона постійно спілкувалася з офіційними джерелами, і теж їй різна інформація надходила. І багато часу дуже було витрачено на це все. Ну, як ви вважаєте, от такі от ситуації, коли офіційні джерела надають не зовсім правильну інформацію, вони впливають на навіть на визнання. О, зараз є дзвінок. Алло, Олена, добрий вечір. Олена, алло, Олена, добрий вечір. Вона перебуває зараз на ротації. Чи все у вас спокійно? Трішечки вас погано чути, ще раз. Чи все у вас зараз спокійно? Так, дякую, у нас спокійно все. Олено, коли ваш чоловік потрапив у полон, ви постійно були на зв'язку з офіційними установами. Наскільки оперативною була інформація, яка вам надходила про Валентина? На даний той час про оперативні взагалі не могло бути ніякої мови, і надходило з великим запізненням. Всі наші відповіді, а деякі взагалі залишалися без відповіді. Запитання. Коли ви вже знайшли Валентина, одразу паралельно і мали відповідь про те, що він загинув? Чи було якось по-іншому? Офіційні листи надходили на адресу мами Валентина. І листом останнім, який прийшов на адресу, було повідомлено про те, що Валентин такий-то знаходиться в полоні і все робиться для того, щоб він був звільнений. На той час вже Валентин був похований. Олено, чи відомо, як склалася доля ще трьох військових, які потрапили у полон разом з Валентином? Наскільки я знаю, я не спілкуюся з усіма хлопцями трьома, але з одним із них, який найближче проживає до нас, ми спілкуємося в телефонному режимі. Він зараз працює, в нього народилася дитинка, і ми підтримуємо зв'язок, тобто в них все добре. Ну, дякувати Богу, що так. І, Олено, дякую вам, бережіть себе. Дякую вам. Дякую. Нагадаю, що Олена перебуває зараз на ротації, також служить. І от вона констатувала, що інформація з офіційних джерел надходила неоперативно і була недостовірною. То був 2014, початок 2015 року. Зараз маємо початок 2018. Чи щось змінилося? Ну, я вам поясню, що майже нічого не змінилося. Якщо розказати покроково, як відбувається дана ситуація, то особа, яка фактично потрапила в полон або була заручником чи інша якась обставина, вона, виходить, інформація надходить до безпосереднього командира. І якщо в ситуації з загиблим командир вже сповіщує рідних і близьких, то з полоненим він сповіщує це по вертикалі вище, аж до антитерористичного центру, де антитерористичний центр повідомляє спеціальний центр в СБУ по обміну полоненими, ті, які займаються безпосередньо. Потім вони починають проводити певні кримінальні провадження, починають проводити дії. І в цьому факторі вони не завжди сповіщають ту інформацію і не діляться взагалі з рідними. І рідні, здебільшого, це великий дуже відсоток, коли вони дізнаються інформацію або вже від співвітчизників, або в телефонному режимі вже від терористів, або від аферистів, навіть, які хочуть скористатися цією ситуацією, тому що інформація, коли вона починається розповсюджуватися, вже така недостовірна, нею хочуть скористатися всі, тому що
втикається в стані ефекту, в стані такого тривожного і депресивного. Люди можуть робити все, що завгодно, щоб врятувати свого рідного чи близького, але достовірної інформації не знають. Потім вже з часом, да, дійсно, коли підтверджується більшість факторів, починають з родиною працювати, починають тим повідомляти. Але більшість інформації, вона замовчується в рамках того, що ну, для нерозголошення, можливо, для якихось інших факторів, але дійсно сім'я має обмаль інформації по тих особах, які перебувають в полоні. Також один із факторів дуже часто... полонені не мають змоги сповістити ні в телефонному режимі, ні в режимі спілкування, листування ніяк своїх рідних чи близьких, тому відбувається такий вакуум в інформації, і він дуже-дуже довго тягнеться. І він значною мірою шкодить? Чи, можливо, якби люди мали можливість більше втручатися в цей процес, то ще більше могли б нашкодити? От рідні маю на увазі. Розумієте, тут виходить так, що якщо рідні починають втрачати віру в органи, які ну, цим безпосередньо займаються, якщо їм військовий, ну, получається, безпосередній командир каже, що він не знає, яка ситуація з ним, і нічого зробити не можуть, рідні стараються взяти всі можливі важелі такі впливу факторів в руки, поїхати, не знаю, повістити, знайти кошти, телефонувати, навіть самим старатися їхати в зону АТО, де вони навіть не знають фактично, куди їхати, але їхати на якесь лінію розмежування, на пропускний пункт, шукати тих осіб, з якими можна було б домовитись на будь-яких умовах, аби щоб допомогти, щоб забрати свого там чоловіка, чи свою дружину, чи батька, чи сина, і забрати його додому з полону. От стосовно будь-яких умов, на які погоджуються, чи не таку ж позицію часто займають і наші ну, державні органи, і ті, хто дотичний до процесу визволення. Коли слідкуєш за процесом ведення перемовин, ну, принаймні те, що ми можемо бачити зі ЗМІ, складається враження, що все ж таки наша сторона значною мірою йде на поступки. Завжди так складається, що ми наших хлопців забираємо значно менше, ніж повертаємо тих, хто був, виходить, у нас в полоні. Звичайно. Тут також відіграє фактор в тому, що, знову ж таки, юридична колізія факторів. Особа, яка перебуває в полоні, по ній поки не проведеться фактичне розслідування. Інші, тикаються спеціалісти, і ті люди, які займаються цією справою, вони не знають, як себе діяти. Чи це він є заручником, чи особа сама пішла на іншу сторону, чи він є вже, виходить, зрадником. Це інша стаття. Поки проводяться ті чи інші дії, втрачається багато часу. Невідомо, чи що відбувається з особою, чи її переводять, чи її катують, чи ще щось. Просто от іменно така бюрократична ця складова, вона відтягує по часові, і чим більше по часові відтягується, тим важче в цьому плані працювати. Якщо ми так говоримо, я би хотів би сказати про один із факторів європейського такого підходу до цієї проблеми, а саме американці. В них є розроблена програма по полонених. І вони, державні органи, зацікавлені, щоб чим швидше забрати людину, бо вони знають, що, по-перше, це чим більше він буде перебувати в полоні, тим більше, тим складніше буде його вивести з цього стану, тим довше прийдеться працювати з сім'єю. Чим більше особа перебуває в полоні, тим більше компенсації від держави він отримає. Тому в цьому факторі всі зацікавлені, щоб особу на тих чи інших умовах забрати чим швидше. А в нас виходить, що поки не прийде бюрократична складова, поки не дадуть, вибачте за слово, команду, поки не знайдуть якісь можливості до цього всього, проходить дуже-дуже великий термін. Тому відбувається така ситуація. Ну і виходить, що бюрократична складова, напевно, відсутня в тої іншої сторони, яка віддає наших хлопців. Тому що яким чином, ми потім продовжимо цю розмову, що ви теж були свого роду учасником визволення одного з полонених. Ну, все одно мали до цього відношення. Але яким чином вдається тій іншій стороні все ж таки виторговувати менше наших хлопців, але щоб віддавали більше їхніх бойовиків? Ну, знаєте, мені здається, що їм це значно легше вдається, ніж нашим. Ну, я би так би сказав, що вони не зацікавлені в своїх людях, абсолютно.
Тому це здебільшого ті, які є вільно наймані, це ті, які приїхали заробляти гроші, це ті, які не є представниками України і ніяк не можуть впливати на цей процес. І якщо ми знаємо, що є іменно такі організації, ЛНР, ДНР, і є в них там якісь свої ватажки, то ми також знаємо, що над ними стоять люди професійні, навчені з Російської Федерації, які їх для цього підштовхують, з ними, як то кажуть, працюють. А от з нашої сторони ми зацікавлені в кожній людині, яка би не була там складова. Спочатку потрібно взяти на тих умовах, яких пропонується, їх забрати, а потім вже, як то кажуть, далі працювати в цьому факторі. Я думаю, що в цьому вся така проблематика, що наші погоджуються хай би на менше, але на ту кількість, яку ми можемо забрати, вони стараються їх забрати на будь-яких умовах. Ну і наприкінці року ми всі були свідками такої визначної події з полону. Нарешті визволили 73 наших бранці. Серед них і наш хмельничанин Микола Ніколюк. Пригадаємо, як його зустрічали у Хмельницькому. 29 грудня на автостанцію номер 2 зустріти героя прийшли рідні і друзі Миколи, а також волонтери і небайдужі хмельничани. Прийшли віддати свій долг, свою пошану людині, яка стояла і відбула тяжкі муки у полоні за нашу країну. Побратима, якого звільнили з полону, і він, і ми цього часу дуже довго ждали, тому ми тут. Та найбільше на повернення Миколи чекає його 9-річна донька Віолета. Вони не бачились майже 2 роки. Чекаю, хочу, щоб він скоріше повернувся, приїхав, хочу обняти. Я вірю, вже завтра постукає в двері, від щастя заплачу, мій таточко, ой, підемо з сім'єю гуляти у сквері, дивіться і застріть, мій тато-герой. Додому військовий повертався разом із дружиною з Києва після обстеження медиків у столичному військовому госпіталі. Цей крок такого миротворчого примирення покаже всьому світу, що ми є не проста нація. Ми покажемо всьому світу, як треба жити на цьому світі. Правильно, з добром і з любов'ю в серці. Слава Україні! Зараз велика реабілітація довга має бути. І надіємося, що буде все добре. Зараз поки йдуть всі обстеження, аналізи, госпіталі і все. Про полон і те, що довелось пережити, Микола не розповів. Лише сказав, що дуже хоче побути із рідними. Так, Микола – герой, зараз він із рідними. І знаємо, перед ефіром зв'язувалися, йому точно не до розмов. Зараз наші редактори спробують зв'язатися з його дружиною. Але знаю, що ви дотичні все ж таки до перебігу подій із його визволенням. Як це давалось? Ну, я вже повторюся, що брак інформації, ту, яку ми мали, і брак можливостей відтягнуло такий на довгий період, там рік і 9 місяців. Але маємо на кінець року подарунок. Я думаю, що це подарунок для всієї України, для всіх наших воїнів, які повернулися. Да, в нас багато ще залишається в полоні, да, в нас залишаються дуже гарні. А скільки? Ну, більше, мабуть, 50 чоловік. Я вам не можу сказати точної цифри. Це з Хмельниччини? Ні, з Хмельниччини наші залишається офіційно 2 хлопців. І я вірю, що вони повернуться також. Ми також їх будемо зустрічати. Це військовослужбовці, добровольці? Це військовослужбовці, це діючі військові, офіцери. І я хочу, щоб вони повернулися. Ми також постараємося всіма можливостями допомогти їм повернутися. Підтримуємо сім'ї. Ми дуже їх чудово знаємо, спілкуємося і по можливості стараємося їм допомогти. Ну, стосовно них теж ведуться перемовини зараз, так? Так, але наскільки вони активні, на якому етапі, якщо це можливо так визначити? Ну, я вам так чітко сказати не можу, на якому вони етапі. Більше в нас краще володіють інформацією дружини в цьому факторі, але також вони отримують ту інформацію, яка потрібна, щоб вони її отримали. Тобто він живий, перемовини ведуться, старайтеся тримати себе в руках. Ми зробимо все можливе, щоб їх повернути. Ну, в такому аспекті, в такому ракурсі. Все інше залишається таємницею, і я думаю, що з одної сторони це правильний фактор, щоб менше турбувати самих рідних і близьких, але брак інформації також. От якраз хочу запитати, чи не забагато таємниць в цьому процесі?
Ну, я не можу сказати, я не є експертом в питаннях розмов полону чи, як то кажеться, обміну, але я думаю, що ті особи, які залишилися, це є або дуже цінні люди, які будуть їх тримати для чогось особливого, або ж це залишилися ті особи, ну, які дуже важливі, або, можливо, вже, я не знаю, там якісь інші. Дружина Миколи на зв'язку. Алло, пані Ларисо, добрий вечір. Алло, пані Ларисо, добрий вечір, чи чуєте нас? Пані Ларисо, ви нас чуєте? Так, ми повернемося. Обірвався зв'язок, ми повернемося. Але одразу ж хотіла би повернутися до того, що знаю, що ваша організація десь впродовж року, напевно, спілкувалася із дружиною Ніколюка. Так? Да, десь так. Угу. Я, мабуть, більше, ніж рік офіційно. Вона до нас прийшла з такою проблемою свою. Це були не тільки чоловік, як то кажеться, полон, це були і інші соціальні фактори, які дуже сильно на неї впливали і бентежили. І спочатку це була розмова, спілкування, потім це були наші якісь дії в плані того, щоб от вона отримала більше інформації. Це була якась наша така взаємодія з органами місцевої влади і органами обласної адміністрації. Це були довгий час такої роботи, яку ми старалися кожен раз все краще і краще зробити, і, ну, як кажеться, ми завжди чекали, що це часто стане. Поки з'явилася знову Лариса на зв'язку. Пані Ларисо, добрий вечір. Доброго вечора. Ми вітаємо з тим, що ваш чоловік уже вдома. Це свято не тільки для вас, і для всього міста, і для області. Але розуміємо, що дуже багато клопоту у вас. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся зараз? От, наприклад, сьогодні, впродовж дня, що робили? Що робив ваш чоловік? Ми сьогодні ранку вийшли з дому, бо тому що в нас зараз всі обстеження йдуть. Ну, те, що ми проходили в Києві, там в Ірпіні, все рівно Хмельницький робить свої. Проходимо МРТ, збираються, ну, повністю всі обстеження, щоб визначити, як, що надалі робити, як діяти, яке лікування і що з цим всім робити. А які плани на найближчі дні? Продовжуєте обстеження чи, можливо, ще щось запланували? Ні, поки ми в госпіталі офіційно ліку буде назначення, трохи вже назначення лікування є. І далі чекаємо результатів і продовжуємо лікуватися. Дякую вам, пані Ларисо. Здоров'я вам, терпіння і всього найкращого. Я вам теж дуже вдячна. Хотіла подякувати центру. Я дивлюся, вони стали за ці всі, за 21 місяць моєю сім'єю. Вони не то, що мене підтримували, вони кожного дня були на зв'язку, як я живу, вони знали. Я їм дуже-дуже сильно вдячна, бо вони моя родина. Дякуємо вам. Побачите, у нас пан Володимир дуже скромно говорить про свою участь у вашій долі. Ну, дякувати Богу, що все так. Будьте здорові. Пане Володимире, от саме на фізичне здоров'я звертають увагу в першу чергу звільнені. І чи це правильно? Ну, я би сказав, що це трошечки неправильний фактор звертати увагу перше на фізичне здоров'я. Я би в такому розумінні би спочатку би звернув би увагу на сам психологічний стан особи. Тому що повернутися з полону, коли ти ще пару годин назад сидів і не знав, що з тобою має статися, сьогодні ти повертаєшся в суспільство, яке абсолютно змінене, абсолютно має інші погляди. І щоб в цьому, ну, в цьому аспекті в людини не сталися якісь серйозні такі проблеми на психологічному рівні. Я думаю, що це перші дії були виконані. Тобто це в Києві, коли вони приїхали, їх обстежили. Да, фізично могли їх обстежити на те, що чи в них немає якихось заборонених речовин в організмі, чи в них немає наркотичних речовин, чи якийсь іншого такого характеру, що могло би призвести там до, наприклад, смерті. Але психологічний фактор дуже буде сильно впливати, тому що особа повертається вже в сім'ю,
сім'я не бачила, якщо ми будемо говорити навіть про Колю, не бачила його 2 роки, все одно це повернулася інша людина. Да, вони з нею прожили, да, це тато, але це для них це трошечки інша людина і трошечки буде дуже довгий, я думаю, час на адаптування. І, тому... і все одно у нас суспільство не готове, виходить, до зустрічі із цими людьми. Абсолютно. 3 роки війни, а фактично чогось не змінилося? Якихось реабілітаційних центрів спеціалізованих, чи навіть фахівців спеціалізованих, от які б могли зараз сім'ї допомогти і підказати, як от повертати до життя мирного цю людину? Я вам нагадаю, що з самого початку я казав, що у нас на законодавчому рівні жодного документа, який би стосувався військовополонених, чи осіб, які незаконно утримуються, чи осіб, які перебувають в полоні, взагалі нема. Ми не можемо говорити навіть про те, щоб їм надати якийсь статус. Ми не можемо говорити взагалі про якусь реабілітацію, якусь підтримку, допомогу чи щось інше. Про що ми можемо говорити інше? А громадськість може якось впливати на цей процес? Тому що розраховувати і на Верховну Раду, і на взагалі державні органи? Ну, я в цьому плані хотів би сказати одне, що да, ми як, я як від своєї сторони, як від центру, як скажу те, що ми в цьому році була винесена така пропозиція, вона не наша і не нова, ми взяли її за... як то кажуть, основу інших областей, але це також наші колеги, такі самі з інших центрів, з Дніпра, з Львова, де вони, як то кажуть, подумали про військовополонених, подумали про сім'ї, які є особи, пропавші безвісті або безвісті відсутні, також в них немає статусу. Вони залишаються заручниками ситуації і чекають того моменту, щоб їм дали якусь вістку. То ми долучилися до цієї справи, ми підготували такий невеличкий положення про допомогу матеріальну таким сім'ям. І в цьому році вона була включена в програму допомоги соціальної адаптації учасників АТО та членів їх сімей, яка в нас є на обласному рівні. І ця сума невелика, там в розмірі 50 тисяч гривень для кожної сім'ї, але я думаю, що це якась хоча б маленька доля того, що якщо навіть повернувся наш полонений, це буде першочерговим кроком для його от медичної якоїсь такої реабілітації, можливо, психологічної реабілітації, вони будуть мати за що спочатку щось зробити. А вже далі ми будемо покроково діяти, покроково щось робити. Володимире, і на завершення. Ви як координатор центру допомоги учасникам АТО. От дайте, будь ласка, рекомендацію. Дуже хочеться сподіватися, що у нас не буде збільшуватись число полонених, але все ж, якщо людина дізнається, що чоловік, брат потрапив у полон, от які перші кроки мають бути? Що людина має робити? Як підштовхувати? Ну, перші кроки, я розумію, що хвилювання і паніка буде обов'язково, але перш за все це потрібно уточнити сам факт, чи дійсно особа перебуває в полоні. Якщо дадуть всі підтвердження, що да, він дійсно в полоні, обов'язково постаратися взнати, в якому статусі він в полоні. Чи він в полоні як заручник, чи він в полоні як особа, яка перейшла на іншу сторону. Тому що тут є межа. Не всі військові частини, не всі командири, я не буду скривати, не хочуть показувати свою вину і брати відповідальність на себе. Їм краще написати гірше для військовослужбовця, що поламає йому долю, чим визнавати той факт, що дійсно були допущені якісь помилки командуванням, діями і втратив особовий склад, в тому числі особи попали в полон, тому що це буде розслідування і хтось повинен понести за це покарання. Тому сім'я повинна безпосередньо спочатку взнати сам факт, обов'язково зв'язатися з центрами от, по обміну, по полонених, які є при Службі безпеки України, так само в нас в Хмельницькій області він також є. Обов'язково надати всі свої координати, обов'язково спілкуватися. Ну і якщо ми зможемо чимось допомогти, як то кажеться, підтримати або знайти якусь інформацію, або скоординувати, то, будь ласка, хай звертається до нас, ми завжди зможемо допомогти. Дякую, Володимире, що ви завітали. Як ви сказали, що полонені все ж таки ще є, значить до цієї теми ми будемо повертатися, будемо її продовжувати. Дуже хочеться сподіватися, що зміниться щось на законодавчому рівні. А поки дякую вам за участь, всім глядачам дякую за увагу. Миру нам усім!